Триває ЕТР громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова центру аналізу та стратегії. Так. Називається так структура. І я так бачу, що пан Ігор нас бачить і чує добре, так? Чудово. Вітаю Чудово. Вас. Слава Україні. Героям слава. Отже, сьогодні вкотре згадаємо ту проблему, яку ми зачіпали і на минулому тижні, і на позаминулому тижні. Ми якраз говоримо про вільну свободу пресу. Слова. Вільну пресу. Як би там не було конституційне право громадян отримувати вільну інформацію. І, на жаль, під час війни ми бачимо парадоксальну ситуацію, коли політичні розборки переходять в площину, а давайте ми під цим шумовинням вирішимо свої вузькопартійні питання. Тобто це, ну, ні для кого в Україні це не є секретом. Але от питання в тому, що виключення з Т2 етерного мовлення «Еспресо», телеканалу «Прямий» і «П'ятого каналу», воно вносить виразно такий політично-заказушний присмак, на жаль. Але от мене зараз цікавить реакція українців. Як ми можемо зараз от прогнозувати усю цю картинку, адже на сайті Кабінету міністрів є петиція, її активно підписують, і от уже затрошки я так бачу, що вона буде підписана необхідна кількість голосів. І от мене цікавить ваші прогнози. А добре, буде підписано, а що буде далі? Ну, насправді, виходячи з того, що офіційної відповіді, здається, ж ми так і не отримали від концерну РРТ, чому, власне, було вимкнуто три інформаційні телеканали, все переходить в площину політичних заяв, наприклад, радника голови Офісу Президента. Тому, звичайно, ми не бачимо тут якоїсь законної відповіді держави, будемо це так говорити, яку можна потім, знаєте, віднести і там в суд, і доказати свою правоту. Тобто на сьогодні це банально бездіяльність конкретної структури, якою є РРТ. Чи робиться це з політичною метою? Ну, виходячи, знову ж таки, із згаданих мною заяв, зрозуміло, що вже так. Це було зрозуміло ще на початку, коли не могли поділити, власне, і не могли домовитись, скажімо так, спільно політично, як проводити оцей єдиний спільний марафон, оцей ефір, і, відповідно, на жаль, ми отримали чомусь відключення від Т2 цих трьох телеканалів. Я думаю, що насправді їх будуть тривати відімкнутими і надалі, тому що, знаєте, якщо ви користуєтесь Т2 і візьмете пульт і поклацаєте, то побачите, що там сьогодні, окрім, власне, марафону, іде, ну, грубо кажучи, половина сміття. Тобто є десь канал, де раніше йшов там канал Медведчука, або там, здається, 112, або ще щось. Де сьогодні йде просто, значить, оця картинка налаштування. Просто вільний канал, він ніким не використовується, просто постійно передається концерну МРРТ. Далі там телеканали якісь навіть не музичні, навіть не для домогосподарок. Тобто абсолютно чимось, знаєте, засмічується оцей Т2 ресурс. Натомість три телеканали, зрозуміло, що їх вивели сьогодні з цифрового ефірного мовлення, і вони відповідно втратили частину своєї аудиторії. Найбільше втратив, я думаю, телеканал «Прямий», тому що він якраз робив ставку на цей Т2, і він мав дуже гарні показники, особливо в столиці, я знаю. Там, ну, тобто це була їхня основна модель поширення. «Еспресо» там, здається, трошки інше, «П'ятий канал» там все потроху було. Але, тим не менш, зрозуміло, що зараз у зв'язку з цим відключенням, бачимо соціологію, яка там була проведена, от я недавно бачив, група «Градус»,
Це така компанія, яка по інтернету проводить опитування в смартфоні банально, щоб швидко отримати результати. Ну, ми бачимо, звичайно, що є відповідно негативні тенденції стосовно поширення інформації з цих трьох телеканалів, тому що не всі переходять в інтернет, не всі мають там кабельне телебачення. Від супутника багато хто відмовляється, де еспресо цього часу йде. Тому зрозуміло, що це негативно впливає, власне, на діяльність цих телеканалів. Плюс можна згадати і те, що той же, наприклад, еспресо зараз мовить зі Львова взагалі. Тобто замість двох студій у них лишилася одна. І відповідно в таких умовах сьогодні залучати кошти, наприклад, тих самих рекламодавців, коли тебе виключили з Т2 і... Ти маєш реальні проблеми сьогодні з владою, вони присутні сьогодні, як ми це бачимо. Це, звичайно, сьогодні негативно впливає. Чомусь, звичайно, в офісі президента вирішили, що ці три телеканали сьогодні працюють виключно як рупор Порошенка, тому з ними треба боротися, власне, як і з Порошенком, в тій же самій справі Медведчука і так далі. Хоча, насправді, якщо ми проаналізуємо, ці три телеканали, вони відігравали трошки іншу роль, а не так, як було у Медведчука з 112-м Ньюзваном і потім ЗІКом, тому що у Порошенка його основний медіапул з'явився все-таки вже під час його президентства. Звичайно, в нього до цього моменту був п'ятий канал, Еспресо належав до, по факту, пулу Народного фронту на той момент. Прямий, як ми пам'ятаємо, з'явився в 17-му році, і він йому не допоміг переобратись на другий термін в 19-му році. Звичайно, цей рупор потужний, він лишається, він дає можливість сьогодні Порошенкові більш-менш себе непогано почувати, якщо порівнювати з тією ж там Тимошенко, наприклад, там іншими політиками, але, звичайно, сьогодні можливо, Офіс Президента в ньому, по-перше, бачить конкурента на наступних виборах, а по-друге, дехто замість сприйняття Порошенка як політичного опонента сприймає його як політичного ворога, тобто перехід вже в іншу стадію, відповідно, знімаються всі бар'єри і починається атака на медіаресурси, на бізнес, на все, що сьогодні є. Тому я думаю, що ця тема далі буде грати, і влада в нинішніх умовах реагувати не буде, і пускає, якщо вже виключили Т2, повірте, назад не запустять. Що показувала історія з тими ж каналами Медведчука. Якщо, звичайно, не буде в цьому, власне, суспільного бажання якихось активних, не там проплачених мітингів чи ще чогось. Звичайно, в нинішніх умовах, коли відбувається війна, цього провести абсолютно нереально, але ми не знаємо, що буде через 3-4-5 місяців, як ситуація трансформується. А влада сьогодні прекрасно розуміє, на прикладі того ж самого Порошенка, що, наприклад, в 2014 році, коли Порошенко переміг, отримавши понад 50% голосів в першому турі, і наскільки в нього за півроку активних бойових дій впав рейтинг. І, звичайно, ми не знаємо, що буде як наслідок падіння економіки, втоми суспільства, якщо бойові дії активні будуть продовжуватись місяць за місяцем, власне, що буде з рейтингом Зеленського. Відповідно, вже зараз, сьогодні Офіс Президента намагається, ну, скажімо так, частково нейтралізувати всі ті можливі джерела, з яких може бути певна небезпека для нинішньої влади. Але, звичайно, ну, з точки зору, власне, національної єдності, ну, звичайно, це трошки грає в інший бік. Я не підтримував виключення з Т2 цих каналів, але, і знаєте, я просив, публічно просив, кажу, дайте, якщо ви виключаєте, от ви кажете там про свободу слова, під час воєнного стану добре, можна там обмежувати, запроваджувати цензуру, але має бути відповідь, чому це робиться. Відповіді не було. І в цьому найбільша проблема. Якщо ви сьогодні там намагаєтесь зв'язати ім'я Порошенка там з Медведчуком, ну окей, але тим не менше, дайте можливість Порошенку відбитися від цього. То в нього є там всі свої там рупори, навіть еспресо сьогодні не є його рупором. Ну, п'ятий прямий, це, да, це рупор Порошенка. Вибачте, еспресо – це Княжицький. Сьогодні Княжицький в Європейській Солідарності, завтра там може щось поміняється. Тому, ну, не треба аж настільки зараз рубати шашкою весь інформаційний простір, тому що це може дуже боком вилізти нинішній владі. І треба м'якше відноситись до інформаційного простору, більш з розумом підходити до цього. Пане Ігоре, дивіться, ну, ви зачепили досить так розлого низку проблем. Ну, я пропоную зараз просто над цим поміркувати усім нам разом. Перше, от коли виключили ці канали, для мене, я так от краєм
ока проглянув це, думаю, ну що це таке? Це мені нагадало, у нас зараз в країні війна, і згадуючи перший місяць війни, почалися бомбардування ракетами, російськими ракетами, російськими керівниками, якраз таких об'єктів, які називалися там от в Рівному телевежу взяли, поцілили. І в потім Києві, в Києві. Тобто вони почали воювати проти, ну, в стилі там 17-го року Ульянова Леніна, який казав, що треба перше захопити там телеграф, телефон, там так далі, телефон, пошту. І тоді, от, тобто, власне, от так зараз це працює. Ну, тобто, в мене перший асоціативний ряд був саме такий. Думаю, ну, що це за якась печерність така? Ну, добре, гаразд. А тепер з іншого боку. Ми розуміємо, що, направду, будь-яке демократичне суспільство, воно би не мало настільки яскраво відчувати, чиї це канали. Тобто, в нас олігархічна система і... Багато людей, виборців, вони коли чують цю інформацію, та це ж каже телеканали Порошенка, ну хай він собі і бореться. Тобто, якщо я не є прихильником, то ну хай вони собі там і борються. Ми, от в даному випадку в студії, ми посідаємо якось таке серединне місце, тому що, на нашу думку, свобода слова має бути присутня. І люди мають мати змогу обрати і опозицію, так працює вся демократія, і опозиція, і влада. Но коли перекривають опозиції кисень, а в такий спосіб це абсолютно, ну, як на мене, неприпустимо і неправильно. І от ці розмірковування переходять в іншу площину. Чи не видається вам, що от на сьогоднішній день, от я не знаю, коло моїх знайомих, від людей там літнього віку, там за 70, і молодих я вже просто мовчу, вони взагалі те два не знають, що це таке. Почнемо з того. От просто не знають. Вони не знають, що таке телебачення, вони вже не розуміють, на що та телевежа. Тобто вони всі давно в смартфонах, вони всі давно в Ютубі, і, як на мене, інформація розпорошується дуже швидко, якщо вона складає будь-яку цінність і затребувана саме на цей момент. І тому, якщо ці канали, я маю на увазі Еспресо, наші колеги там Прямий і П'ятий, будуть генерувати контент, який буде просто радикально відрізнятися від того, що пропонує влада, а мається на увазі в якісному плані, коли люди просто, слухайте, бачив на Ютубі саме от, що там на Еспресо, да, от там така програма, ну вона топ, просто топ, і вона розбігається, всі бачать на Ютубі, що рейтинги ростуть. Тобто ми фактично плавно зараз переходимо революцію інформаційну, яка говорить про те, що такими печерними методами, як то збити телевежу, а з опозицією працювати неможливо. І от мені здається, що, очевидно, влада мала би десь спробувати поміркувати в такий спосіб. Ну, а влада практично палиться цим. Ну, бо, дивіться, Михайло Подоляк цього тижня заявив, що, мовляв, виключили ці телеканали, нарешті він вже визнав, бо дехто займається нарцисизмом. От, ну така його заява. Твердження абсолютно з юридичної точки зору. Але ну, цікаво. Кожен політик – це нарцис, якщо так брати, бо він піарить себе. От, ну тобто, концерн РРТ мовчить. Ми навіть телефонували його керівнику з цієї студії, він поза зоною, хоча телефон ми знаємо його. От, мовчить як риба об лід. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення каже, що ми до того діла не маємо взагалі. От. А тут раптом, ну, Подоляк, а хто такий Подоляк? Ну, що він вирішує? Але він говорить отакі речі. Ну, тобто, ми бачимо, що політична боротьба далі загострюється, коли загострюється ситуація на фронті. Ну, як так можна? От вчора, чи позавчора? Позавчора. Людмилу Денісову звільнили з посади омбудсмена. Читаємо сьогодні, що посли G7 висловлюють підтримку Інституту Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, незалежність якого має бути захищена, у тому числі
під час воєнного стану. Ну, в законі про омбудсмена в Конституції записано, що не мають права звільняти під час воєнного стану. Так же це порушення, як ви гадаєте? Ну, дивіться, перед тим, як звільняти Денисову, влада за певний час до того внесла корективи в національне законодавство, де прописала, що якраз можна під час воєнного стану звільняти в тому числі омбудсмена. Тобто у нас сьогодні існує конкретна колізія в законодавстві, де одні норми це прямо забороняють робити, інші норми прямо дозволяють. Тобто поки це не скасовано Конституційним судом, вибачте, політичний процес пішов далі. Тому в плані Денісової, ну, єдине, що у неї тут залишається, це звертатись до суду і захищати там свою честь та гідність. Але, знову ж таки, у зв'язку з тим, що як була колізія в законодавстві, то було підґрунтя для народних депутатів чинити так, як вони це вчинили. Тобто вони себе також захистили. Ну, очевидно, що це буде, знаєте, ситуація, як і з тим самим Тупицьким в Конституційному суді, коли зняли його нібито незаконно, він це відсудив, але по факту так і не займав далі ніяких посад. Тобто, ну, зрозуміло, що державний механізм працює в іншому ритмі, і вже зараз треба говорити про наступну, власне, уповноваженого омбудсмена. Немає сьогодні кандидатур, ну є там, зазвичай там, але знову ж таки офіційного представлення не було. І знаєте, якщо сьогодні ви зняли Денісову, то будь ласка, ставте вже іншу людину. Бо сьогодні це питання там пов'язане, наприклад, з обміном полонених, знову ж та ж сама Азовсталь, вибачте, наші хлопці, яких треба обмінювати, ще низка питань. Тобто омбудсмен має сьогодні працювати. Для Денісової навпаки, можливо, цей варіант, що її так звільнили. А я хочу нагадати, що її призначили в 18-му році. До речі, теж з колізії в законодавстві. Але тим не менш, у неї лишалось буквально півроку повноважень. То її оце звільнення сьогодні дає можливість в подальшому політично непогано зробити балів собі і повернутися непогано до влади. Тому я думаю, що вона відіграє цей момент доволі непогано. Але знову ж таки, сьогодні під час воєнного стану мене цікавить, хто займе цю посаду після неї. Це було правильно і треба механізм повністю запускати омбудсмена. І не лише омбудсмена, а треба і говорити про перезавантаження, наприклад, дитячого омбудсмена, посилювати його конкретно, тому що у нас проблема у зв'язку з війною в цьому плані теж дуже багато з'явилося, і треба виділяти і фінансування, і перегляд, і повноваження давати нормальне. Тому тут є пласт для роботи нашого законотворця. Ну, тобто ми розуміємо, що Денісову, можливо, потрібно було звільняти, бо там розказували, що вона в Брюсселі сидить і тільки якісь там депеші пише про те, як там зґвалтували дівчат із подробицями, і навіть виступали культурні діячі і феміністки, що не можна таких подробиць оприлюднювати. От, можливо, річ саме у ній, конкретно як в персоні, яка не допрацьовувала. Ну, але повинен працювати сам державний механізм, і це має бути відлагоджено незалежно від того, чи війна, чи не війна. Я правильно розумію? Ну, у нас якось так виходить. Знаєте, знову ж таки, та сама ситуація, як і з свободою слова, як і з можливістю цензури під час воєнного стану. Ну, слухайте, якщо там, я не буду конкретно там про Денісову казати, але якщо там посадовець не відпрацьовував такий надскладний момент для держави, але, ну, звичайно, можемо говорити про незалежність там інституту конкретного, там, уповноваженого чи ні. Але ж, вибачте, треба зробити, щоб він працював. Тому що на сьогодні, вибачте, від його роботи залежить безпосередньо життя конкретних людей. І зрозуміло, що ти стаєш в таких моментах більш прагматиком, ніж на стороні букви закону. Тут якраз такі моменти, де і що на деякі моменти доводиться вже зачиняти очі, тому що по-іншому просто ми можемо так зійтися в якомусь судовому процесі або в ефірах ток-шоу розказувати, чи це правда, чи це неправда, чи це правильно, чи ні. А держава має за сьогодні рухатись далі, тому що від цієї динаміки залежить її майбутнє. Ось і все. Тому якраз в плані Денісової тут якраз проблема, що вона абсорбувала в собі низку скандалів, і, знаєте, намагались до неї сказати, ну, там,
сказати, що її там звільнили через те, що вона там людина Авакова, наприклад. Ну, ви знаєте, за її там з 18-го року, ну, не дуже часто її це згадували. Її більше згадували її там статки, її бізнес в Криму, її там доньку, яка не зрозуміло, що робила з публікацією там різних даних дітей, там що вони малювали. Тобто там, знаєте, скандали були абсолютно не з боку політики. Тому, ну, очевидно, що Денісова от цей негатив переважив якраз от з тими моментами, які ви озвучили, коли це почала вже використовувати проти України російська пропаганда. Я активно аналізую федеральні канали, що вони говорять, які меседжі пускають. І, на жаль, Денісова якраз і стала одним із, ну, на жаль, рупорів пропаганди сьогодні, яку використовують через оці якраз моменти. Бо, а ви докажіть. Ну, тобто, зрозуміло, що те, що відбувається в Україні, ми це все бачимо, і безпосередньо, що в Бучі відбувалося, там, на Київщині, і що зараз відбувається. Але кожна абсолютна заява має мати під собою конкретні докази. Те, чим сьогодні займається, для прикладу, Офіс Генерального прокурора, вони дуже обережно видають цю інформацію, тому що вони прекрасно розуміють, що за нею йде. Відповідна робота і міжнародних інституцій, там колег за кордону. Тому тут треба все-таки дійсно перезавантажувати роботу нашого омбудсмена і робити її більш ефективно. Ну, власне, нещодавно ЗМІ повідомляли про те, що і Іван Баканов з перших днів війни якось думав більше про себе, ніж про службу. Як пам'ятаємо це формулювання президента Зеленського, який звільнив керівника СБУ в Харківській області, що він більше думав про себе, ніж про службу. І ми зараз зі ЗМІ дізнаємося, що Баканов більше цим займався, більше собою, ніж саме службою, а службою займався його перший заступник, який займається саме зараз. Але ми щось не чуємо ніяке, про ніяке звільнення от, від президента. Ну, тобто, його найближчий друг продовжує працювати. Ну, ніби я чув трошки іншу історію, що навіть якщо зараз звільнення Баканова і буде, то у зв'язку з переведенням на іншу високу посаду, якщо буде там пакет змін, які можливі, але знову ж таки у нас дуже часто сьогодні все змінюється, і говорити там точно неможливо, там і міністра там внутрішніх справ називали, і генерального прокурора, там і інші там посади, тобто певна рокіровка може відбутися, але знову ж таки я не думаю, що Баканова так сьогодні там звільнять. Якщо, знаєте, от Баканов це з тої когорти людей у команді Зеленського, що якщо вони особисто не посваряться, то Зеленський буде закривати там очі на певні гріхи конкретно Баканова. Це якраз людина з його там того найближчого оточення, якому Зеленський вірить. А віра Зеленського у нинішній конструкції влади, ця довіра, вона грає дуже величезну роль. Тому будемо далі дивитися, але, звичайно, знаєте, найголовніше, щоб знову ж таки повернутися до своєї попередньої тези, щоб сьогодні державний механізм банально працював. Мені все рівно, хто там, Баканов сидить, не Баканов. Якщо є якась людина, яка буде виконувати ефективніше керівництво Служби безпеки України, будь ласка, ставте. Але водночас я абсолютно не сприймаю закиди про те, що ну от Баканов він поганий, бо він не підготував, значить, відбиття наступу одразу там з трьох боків, там з півдня, з півночі і зі сходу. Він цього не зробив, тому він має бути звільнений. Ні, ну це звичайна політика йде зараз. Ну, очевидно, що тут його вже опоненти відіграють, і знову ж таки Баканов вже був не з системи СБУ. І тому є сьогодні люди, які вже бачать себе на його місці, тому вони роблять певний ґрунт для того, щоб його змістити. Ну що ж, ми будемо сподіватися на те, що будь-які кадрові перестановки в державному механізмі будуть тільки на зміцнення обороноздатності держави, її здатності захистити себе, посилення державного механізму, і щоб він працював для людей на свободу і демократію, за яку ми, власне, й боремось. Повністю поділяю вашу думку. Дякуємо. Дякуємо вам, пане Ігоре. Я от буквально ще ми перед тим, як завершимо, можливо, ви, я весь час думаю над одним простим запитанням. Можливо, воно десь наївне, але
все-таки я його мушу вам поставити. От скажіть, будь ласка, що все-таки Україні необхідно зробити для того, аби наша політична система собі раз і назавжди втлумачила, що демократія, вона починається з свободи висловлювання, вона починається з прозорих процедур призначення чиновників. І як досягнути усього цього, поза як ми мали змогу, на жаль, спостерігати впродовж 30 років більше і призначення, які непрозорі, і тендери, які непрозорі, і рішення і дії також далеко непрозорі. Як з цим боротися? Чи є якась, не знаю, чарівна пігулка, яка би привчала і суспільство, і, власне, політиків, від яких суспільство це вимагало би, саме до цієї процедури, яка би, я переконаний, раз це працює на Заході, воно працюватиме досить якісно у нас? Ну, розумієте, це еволюційний, на жаль, процес, і побудувати ідеальну державу завтра, ну, не вийде жодним чином. Ми обираємо тих людей з народу, ну, який народ, така і влада насправді. Ну, це, звичайно, це звучить доволі, може, прагматично, але тим не менше, знаєте, ми маємо розуміти, що в Україні аналог путінізму ви все рівно не побудуєте. І чим далі хтось буде стягувати гайки, хто буде стискати кулак, то все рівно у нас є імунна система, вже, вибачте, четвертий рік, 14-й рік, 13-14-й, показує, що люди все рівно виходять в певний момент, не дивлячись на те, що цього не бачать соціологи. В один момент емоційно люди це відчувають і виходять по факту на захист глибинної державності України. Тому в даному моменті, ви знаєте, ми в дуже багатьох моментах вже перевершуємо окремі країни Європейського Союзу. Тому нам просто треба і далі розвиватися. Звичайно, у нас є жорстка, але все-таки конкуренція політиків в Україні. І нам треба це зберегти. Це вкрай важливо. І це був Ігор Челенко, політолог, голова центру аналізу та стратегії. І я хотів би подякувати пану Ігорю за те, що він з нами так от сьогодні поспілкувався. А я переконаний, що в Україні іншого шляху немає. Дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо змогу обговорювати ці проблеми. Я переконаний, що наш міцний тил, це буде міцна передова, і всі разом ми, як єдиний народ, виберемо нарешті свою незалежність, відвоюємо свої території і обов'язково доведемо тому темному началу, яке сидить в Москві, що де-факто їхня система, вона не життєздатна, їхня система, вона є патологічно застаріла. І Україна ще дуже багато зможе здивувати наш світ хорошими здобутками і демократії, і мистецтва, і багато інших наукових буде відкриттів, але це вже буде після перемоги. Україна переможе. Слава Україні!